Отже, готовий представити наших гостей Олена Мосіна, керівник курсів робототехніки, Аліса Кописова, учасниця курсів робототехніки, та Юлія Кописова, а також учасниця робототехніки, дві сестри у нас сьогодні. Так. Вітаємо вас, дякуємо, що зранку завітали до студії. Отже, курси робототехніки є вже тепер і в Миколаєві. Так, є вже в Миколаєві. Мені особисто цікаво, як з'явилася взагалі ідея і де взяли ось ці чудеса техніки? Два роки поспіль завдяки канадському благодійному фонду iWheel на базі будинку творчості функціонує комп'ютерний клас. І діти в нас навчаються основам інформаційних технологій. А другий рік навчання є візуальне програмування. І ось діти, саме ось дві сестрички у нас сьогодні представниці, вони переможці конкурсів з візуального програмування на базі програми Scratch. І ось ми далі, як далі нам бути, що діти ще не хочуть вивчати дорослі мови програмування. Нудно. Нудно, так, то писати код треба, то не треба складати блоками. І ось стало питання, що робити далі, де вони можуть примінити ці навички. І ми почали шукати, потім в грудні місяці був оголошений фестиваль всеукраїнський роботіка, і ми так зацікавились, і коли ми дізналися, що їх можна, роботи можна програмувати програмою Scratch, ну тоді вже питання, тобто було вирішене, однозначно ми вирішили, другий рік уже буде навчання, що другий рік навчання буде тільки робототехніка, так. Стосовно роботів, так, де взяли взагалі таку техніку, тому що, наскільки, і давайте пояснимо все ж таки стосовно цього моделювання блочного, що це таке програмування блочне? Ну, блочне програмування – це де діти не прописують код, так, а перед ними малюнок. Малюнок вже є схемою. І вони складають скрипти з цих схем. Тобто вони не прописують. Все є візуально в кожному цьому чіпі? Так, все візуально. Вони бачать цю команду і просто все, що їм потрібно – це скласти скрипт. Ось. Ну, я до дівчат все ж таки хочу звернутися. Дівчата, вітаю вас. Ну, знаєте, найчастіше хлопці тащаться по роботам, хочуть щось там сконструювати. Дівчата річ, але ви виняток. Чому взагалі вирішили завітати на ці курси рік тому? Мабуть, в Аліси запитаю. Ну, мені це дуже подобається, цікаво. І це понадобиться в будущому. О, вот так, серйозно. Вже родителі сказали, що потрібно сказати, я зрозумів. Ну, взагалі, вот, год назад сама хотіла или родители отдали? На курсы? Ну, сначала родители отдали. Вот так оно всегда. Ну, потом заинтересовалась. Это уже, наверное, большое спасибо руководителю. Сначала привели родители, а потом нам понравилось, и сами, ну, решили ходить дальше. Первый год. Что было в программе? Потому что роботов тогда не было. Чем заинтересовывали? Так, це курс основ інформаційних технологій. Вони вивчають операційну систему Windows і прикладні програми. Word, PowerPoint. Ми набирали дітей молодшого віку. Чому? Тому що зараз біда в чому. Змалечку дітям уже дають планшети в руки. І вони сприймають планшети, комп'ютери, ноутбуки. Це гра. Тобто в них немає розуміння, що комп'ютер – це в першу чергу, що це інструмент для навчання. І тому ми взяли на себе таку місію. Навчити миколаївських дітей використовувати правильно. Показати їх та їм, так, показати всі можливості комп'ютера. Але говорили, балакали, сіли, заплакали, як то кажуть, хотілося б все ж таки показати, як же працюють оці чудеса техніки. І я думаю, що дівчата нам в цьому допоможуть. Розповідайте, що це за робот? Це робот Майла. Он как бы должен отправиться на планету и найти цветок. Угу. Миссия у него основная. Да. Я так понимаю, что его вот конструктор, это все вы сами его делали, да? Так? То есть это вначале был просто конструктор какой-то? Да, это звичайный конструктор, конструктор Лего. Але в конструктор Лего есть две линии. Есть домашняя версия и есть навчальная версия. Вот самое Лего Майндсторм. И первая версия, ну такая уже больше, где уже есть датчики, где есть сенсоры. Це набір Веду 2.0. І ось ми закупили такі набори. Тобто там просто йдуть окремо балки, окремо кирпичики. І діти мають скласти вже по своїй уяві свого робота. Як він буде виглядати, це вже залежить від дитини. Так, да. Ну, але по перші уроки, тобто 18-18 перших занять, вони працюють вже з готовими рішеннями, з готовими проєктами, щоб вони зрозуміли, як що вкріпиться. Самий принцип. Ну що ж, що буде зараз робити, це шукати ось цю квітку. Ну, зараз побачимо, як воно налаштували сенсори. Я так розумію, що користуєшся ти планшетом, так? На ньому якісь є функції. Покажи, мабуть, нам всім, що там за функції.
такі. Ну, ми бачимо, це візуальне якраз програмування, продовження, але це не Scratch, це його веду 2.0 програма, і ми бачимо тут от діти, от саме так виглядає візуальне програмування. Тобто є датчик, який включає мотор, в якому напрямку, ми показуємо, що сенсор чекає, поки не йде об'єкт, ну, потрібно зупинити мотор, передати звук, передати команду на великий екран, що він знайшов квітку. Тобто треба вміти прописати цей алгоритм. Алгоритм, ще. Так. Робототехніка – це алгоритмічне мислення, обов'язково. Тобто алгоритми потрібно, ну, діти мають розуміти, як складати, щоб правильно працювати. Ну що, дівчата, налаштовуйте і давайте показуйте, що там у нас вийде. А ну-ка. Так, ось він поїхав. І от на екран он. Все, цвіток найден. Ви бачите, до чого техніка дійшла. Все, тепер можна квіти для коханої шукати за допомогою роботів. Дівчата вирішили, якщо хлопці не несуть квіти, то будемо самі шукати їх. Так, саме за допомогою роботів. Я так розумію, що є іще один робот, який приховали від ока зараз пильного глядацького. Так, і від мене. Ми хотіли пояснити, ну, зараз такий ажіотаж виник, так? І андроїда поставили на заставки, всі так, всі хочуть вже андроїдів, які будуть ходити по Миколаєву, допомагати. Ми б хотіли трошки пояснити. Це навчальна робототехніка. Тобто діти тут навчаються саме механіці, саме алгоритмічному мисленню. Принципу, як з цим працювати. Як з цим працювати, так, сенсорами. І щоб було зрозуміло, що таке робот, а що таке маніпулятор, то ми, от, дівчатка, ще зібрали саме маніпулятор, тягач. Так? Тобто, так. Так, давайте. Так, це ми залишаємо це тепер. Так, тепер у нас буде тягач. Зараз вимкнути. Тобто робот сам приймає рішення в залежності від тої програми, яку ми йому написали. Цей робот буде їхати до тих пір, поки не знайде перед собою об'єкт, не знайде квітку. Тягач же – це маніпулятор. Тобто діти написали алгоритм. Так. Ось за яким він працює. Все, що він дає, це він включає мотор і тягне. Тобто він не приймає ніяких рішень. Уже тут діти думають, вже діти приймають рішення, що з ним робити, щоб він все ж таки... Новий рівень, скажімо так, уже знань і використання цих знань. Так, так. Так, ну, основна функція, яка буде, це тягнути. Тягнути, так. Так. Запускаємо. Знову ж таки, з допомогою цього маніпулятора. Так. Викручацький, так, головне, щоб не впав. Все, добре. Ось така швидкість його, ось так він тягне. Ось, і звісно, якщо ми зараз покладемо груз. Тобто навантаження теж без проблем. Навантаження, так. Ми його повернемо. Так. Давайте, дівчатки, ще раз спробуємо. Ось. І ми бачимо, що він не може справитись. Чому, дівчата? Тому що тут сильно маленька сила трения. Так. І він не може поїхати. А якщо поміняти йому колеса? У дівчат, ви бачите, як усе є в запасі. Міняємо стереотипи. Круто, дівчата, ви круті, я вам хочу сказати 100%. Так, зараз буде, поки в нас буде там заміна, і наші глядачі це будуть бачити. Бачите, дівчата самі все справляються. Якщо щось з автомобілем, вони самі можуть замінити все. Навіщо те СТО? Стосовно взагалі набору дітей, чи зараз проводиться ще набір, чи це тільки з тими дітьми, які перший рік вже пройшли? Дивіться, так, ми планували з вересня, ну, ми планували, що ми в вересні розпочнемо. Але надо, ну, ми не могли знайти спонсора, бо це, бо ці набори дуже дорогі, дуже дорогі. Тому ми, дітки, продовжили вивчати Scratch. Ось, ну і ми чекали, коли ми знайдемо спонсора. Дякуючи знову ж благодійному фонду IWIL, ми нарешті є у нас ці набори. Проте вже навчання йде, і переривати далі ми не хочемо. Тобто ми хочемо, щоб діти, це буде третій курс навчання, діти з 1 вересня по травень місяць будуть вивчати перший рівень робототехніки. Ось. А зараз ті дітки, яких ми зараз набрали, так, туди увійшли і дівчата увійшли, а також це нові дітки. Тобто це навіть для експерименту. І ми, знаєте, ми замітили, що все ж таки потрібні перші рівні, тому що тут діти ставлять гіпотези, діти мають записати на комп'ютері, як вони вважають, що відбудеться. І, звісно, якщо дитина не має навичок працювати з клавіатурою навіть, так, то є затруднення виникають, і тоді вже урок треба не 2 години вести, а більше. Так, ну ми змінили колеса. Так, і тепер можемо знову ж таки навантаження. Сила трення буде більше. Так, навантаження беремо? Так. Давайте. Давайте так подивимося. Вони програму не міняли? Так, те ж саме все залишається. Все залишається. Аліса, мабуть, йди лови. Так. Так. Аліса, ловить. Я теж ще допомагаю Алісі ловити. Поїхали. Що, поїхали? Так, тобто він вже раз, і ми поїдемо далі.
і швидше поїдуть. І тепер наш груз давайте. Да. Попередньо ми бачили, що він не міг повезти. Знання важкі. Так, зараз побачимо, наскільки. Тягне. І я бачу, що зрушення є. Ну, зрозуміло річ, якби ще у нас було не скло, то було б набагато простіше. Ну, справді, техніка творить дива, і ви, дівчата, дійсно молодці, тому що справляєтеся із цим, створюєте ось такі вже роботи. Ви реально круті, я вам кажу. Мене так точно вразили, зробили настрій на увесь день. Я вам, звичайно ж, бажаю натхнення на нових роботів, щоб ви успішно пройшли цей курс. Ну і, можливо, ваші імена колись будемо вже начитувати в новинах, як створювачів якихось роботів, які будуть допомагати нам у побуті. Дякую вам за те, що сьогодні завітали до нашої студії. Нагадую ще раз, що сьогодні у нас представники клубу робототехніки, керівник цього клубу Олена Мосіна та дівчата-учасниці Аліса та Юлія Кописові. Дякую вам. До наступних зустрічей. Якщо нові у вас результати, нові роботи, приходьте. Нам цікаво все.